вулиця Миру і до ферми. Ось погляньте. Дуже небезпечно, є ризик провалу повністю асфальту. Це відео ще 1 серпня виставила у соцмережах мешканка Дерманя 1-го Олена. Тоді буревій пошкодив міст, він був в аварійному стані. Нині він виглядає так. Комунальники встигли його засипати щебенем. Та все одно помітно, що селище пережило негоду. Водій маршруту Дермань-2 Рівне Микола розповідає, за своє життя не пам'ятає такої катаклізми у селі. Такого ще тут в історії не було, це вперше було. Ну, але люди своїми силами, перше пообрізали дерева, які лежали на проїжджій частині, давши можливість, щоб рух, забезпечення було. Розмило мостка дуже сильно. Ну, було, правда, оперативно підвезена щебйонка, засипана відповідними службами дорожніми. Ну, але це такий ремонт, він тимчасовий. Бо якщо щось якась така повінь, то його знову ж позабирає назад. Місцеві розповідають, в суботу йшов і дощ, і град, та лило неначе з відра. Відтак більшість мешканців села залишились без значної частини городини. Буревій побив у нас городину, помідори, огірочки, повалив кукурузу, бурячки, всю гичку оббив. Окрім того, частина мешканців Дерманя 1-го і досі живе без електропостачання. Пропало світло, але ж у неділю через сутки під вечір світло встановили. А після сьогоднішнього ранкової зливи знову вибило в трансформаторі одну хвазу і немає знову світла. Ось так нині виглядає дорога на вулиці Шевченка у Дермані 1-му. Люди ще й досі разом з комунальниками продовжують ліквідовувати наслідки негоди. Пройти тут дуже непросто. Відсьогодні на цій вулиці постійно працюють комунальники. Ситуацію вдається виправити на краще. Після того, як техніка засипала розмиту дорогу, місцеві власними силами продовжують складати цеглу. Дорогу вимило, дуже вимило дорогу. Так що в мене дочка прийшла, я їй сказала, що прийди, подивися, що робить. Вона залізла в ту яму, каже, мене 1,60 м, а яма по півбедра. Так що дорога була дуже помита. Негода у дворі пані Софії повалила декілька дерев. Бачите, горіх відломився, груша розломилася, слива розломилася. І все сюди на одну кучу. Видно, воно крутило по-страшному тут. А городина то вся там, і в садку трохи побило дерев. Ну, дуже. Скажіть, в хаті не де там не підтопило нічого? Ну, набігла вода і в погрібі, і в сарай набігла, але ну, ще терпимо. Нині керівництво територіальної громади, до якої входить Дермань 1-й, підраховує збитки від негоди. Місцеві ж переживають, що майбутні грози ускладнять і без того плачевну ситуацію у селі. Павло Невесенко, Олександр Бойко. Новини Рівного.